мене корінням, листом. Та козак дівку викликає не голосом, свистом. Чи ти чула, дівчинонько, як я тебе кликав? Та через твоє подвір'ячко сірим конем їхав. Ой, чи чула, чи не чула, не догадалася. Темна нічка, дрібен дощик, не сподівалася. Колись було це вечором млистим, десь грім гримів. Співали солов'ї, до ночі йшло. Не голосом, а свистом у темряві він викликав її. Було не знати, чула чи не чула, і чи хотіла те почуть вона. Здалося, що ні, що тінь її майнула у перехресті чорного вікна. Спинив коня і вдарив кінь копитом у нетерпінні. Дощик накрапав. Здалось на мить, що у вікні розкритім при блискавиці забілів рукав. Та блискавка погасла. Ще темніше загусла ніч. Погасло все село. А серце б'ється, свіжий вітер дише. Немов би хоче остудить чоло. Не вийшла. Ні. Чи чула? Чи не чула? Дарма і ні до чого тут жалі. Рука козацька сірого торкнула. І він розстав із вершником млі. Ніколи і нікому не вгадати, ніхто був він, ніхто була вона. Мимо якої проїздив він хати, які були в них лиця й імена. Було давно, давно обох немає, а в пісні збереглись для поколінь. І свист отой, що милу викликає. І дрібен дощ, і ніч, і сірий кінь.